Це район теплиць в Голландії біля Роттердаму. Тут можете побачити, як опалюються теплиці. Димочок такий світлий-світлий, деревом, скоріше за все. Або, навіть не знаю, якимись біологічними. Тут теплиці всередині, там нічого немає. Видно, трохи було через скло, що зібрано. Не видно, що росте. Тут ялиночка гарна біля будиночку. Ой, красиво в них. Біля кожного будинку дуже якби така класна ця. Ну і теплиці. Перець вирощують, помідори. Он працює працівник щось. Закладає. Плівку закладає. Тут, скоріше всього, резервуари для чогось. Теплиці, де вирощують томати. І так зразу жилі будинки біля теплиці. Тут так само. Жилий будиночок і за ним плантації теплиці. А тепер подивіться, як гарно небо, небо в воді відбивається. Правда? Класно, красиво дуже. Ну, тут я потрапила в район теплиці, красивих будинків. Ну, в них немає некрасивих будинків. Хіба що ті, що стоять на продаж, і за ними ніхто не доглядає. Наприклад, тут щось неухожений газон. Це непривично для Нідерландів. А так все в теплицях, резервуарах, для води чи для не знаю чого. Але круто. Тишина, спокій. І так, релакс. Переді мною біжить дикий звір. Він просто дикий, він підняв хвоста. Китюня, який ти дикий! І справді, киценька, мій киця, киця, який ти красивий! Дикар, пішов своєю дорогою. Іди до мене. Кс-кс-кс. Кіть-кіть-кіть-кіть. Ні, він дикий, незалежний, котяр. Клас. І що тут у нас? Поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Добре. Я йду до озера, направляюся до якогось парку з озером. І тут мої барашечки, овечечки. Клас. Ого, який хвост у нього. Так, зайти я до вас не можу, бо у вас електричний забор. Але не мішало б деяких постригти. Але шерсть чиста. Ну, звичайно, така травичка. Чиста, дощик. Клас. Але вони підгризають траву. Газонокосілка природня. Дідок років 90 поїхав. На велосипеді. Є й рогаті, а є й безрогі. Привіт! Я до вас в гості приїхала. З України. Як тебе звати? Марфочка? Овечка Марфочка? Чи Зорічка? Ой, а ця яка красива. Ти, мабуть, тут найгарніша модель. Ой, клас. Лами. Лам. М'ясо лам називається по-німецьки, ніби так. Так, ти зі мною вітаєшся? Привіт! Привіт! Клас! Привіт! Класно! Добре, там вітряк і піду туди до озера. Красиві такі. Які ж ви тут красиві, хвости довгі у вас. Там ще з хвоста буде шерсті на цілі шкарпетки, так? Це щось помальований, помічений для чогось. Ну, шерсть справді красива. Велосипедисти їздять. Добре, йдемо далі. Не тікай, не ховайся, не бійся, па.
Да, тут хорошо. Тишина, спокойствие, зелено все. Взагалі обожнюю зиму в Нідерландах. Тільки не таку, як вчора, коли йшов дощ. Без дощу люблю, коли сонце. Так, і так я прийшла тут до каналу, до якогось озера, дерев'яний міст, дерев'яна дамба. Ой, гарно. Так, дерев'яна дамба, яхти. З дерева свої дерев'яні, старовинні. Класно. Зараз побачимо, що вони тут наконструювали такого. Майстра мостів, дамб і каналів. Угу. Ви тільки подивіться, яке дерево. Просто. Просто це дерево все. Ось, які брусі. І це зроблена така дамба з дерева. Бачите, це все дерево. І це дерево. Класно. Ну, дерево, звичайно, капітальне. Хотіла б я знати, що це за вид дерева такого сильного. Вірю, що воно чимось може пропітане, але навіть не пофарбоване. Там вже яхти, лодки стоять. Тут велосипедисти катаються. Там вітряк. Тут з собаками люди гуляють. Класно. Тут вода виходить потоком. Такою швидкістю шаленою, звичайно, канал і розподіляється по всім каналам. Класно. І тут рибаки ловлять собі рибку. Клас. Музику слухають. Іду далі. Хтось займається спортом. Дядько займається спортом в такому віці. Бачите? Тут для велопрогулянок. Тут все. Яхти, лодки. Класно. Просто красота. Так, і тут красаві ці качки захотіли перейти дорогу. Ну, передумали. Качулечки. Куди ви хотіли йти? Цей каналчик, що вирили? Клас. Я тихенько підкрадаюся до конячки красивої. Привіт! Привіт, моя красуня така. Ой, хочеш мені пальчика з'їсти? Я тобі нічого не принесла, нічим не угощу. Вибач, яблучка немає. Ти зі мною будеш дружити, да? Можеш кусити мене. Можеш кусити. Класно. Іду до малишки. Тут є малишечка така. Бачите, яка? Вдягнули тебе, щоб ти не промокала, як буде дощ іти. Так, да, малишечка. З тобою дітки люблять гратися. О, які в тебе зуби. Малишечка. Та манюха. Ой, в тебе навіть накидка з кониками. Як круто, як мило це взагалі. Ти така мила. Ти така класна. Що, я тобі сподобалась, да? Хочеш дружити зі мною? Прийшла до мене. Ой, ти красунька. Яка ти красива. Яка ти хороша. Я не дам тобі кусатися. Красуня.
Ну все, папа. Відпочивайте тут. Чи хоч зі мною йти, так? Да? Хоч зі мною йти. Ну, на жаль, я тебе не можу взяти. Я їжу на великій машині. Я б хотіла таких красунів перевозити, так? Да? Та моя така гарна. Як тебе звати? Ай, ти кусатися любиш. Клас. Па-па, коники. Коники-стрибунці. Ну все, ну па-па, па-па. Так, і завершується моя подорож такою ялиночкою, яка майже біля кожного двора стоїть. Вночі вона просто шикарно здалека виглядає. Зараз я вам не покажу всю красу, але це така альтернатива всяким штучним ялинкам, живим і так далі. Вигляд просто бомбічний її. Все, закінчую свою подорож. Іду до машини, получати, отримувати завдання і їхати нічну трасу. Чи буду я їхати сьогодні в свято, чи ні, я ще не знаю цього. Навіть тут так декорують красиво ці дерева. О, це тут у нас салон краси якийсь. Всі постригтися хочуть перед святами. Індійська кухня. Теж красиво тут. І взагалі тут дуже гарно. Нідерланди – це казкова країна. Все ідеально чисто. Люди усміхнені, щасливі. Тварини щасливі. Ой, бачите, як гарне дерево. Крони сформовані, і на них така гірлянда. Це я ніби по центральній вуличці цього села йду, містечка. Дитяча площадка. Все. Гарного всім Різдва і свят. До зустрічі! А я направляюся біля каналу, над будиночками, направляюся собі до своєї машини. Тут над каналом будиночки розміщені, тут так красиво дуже. Все новорічне. І, до речі, магазини всі працюють. Джамбо, супермаркет, магазини з одягом, парфумерні. Навіть вечір 24 грудня. І працюють, розумієте? Працюють. Так, бачу знак, що фурам сюди не можна повертати. І на цей перевулочок. А так взагалі, я щось тут іду трохи не по... Але добре, я тут пройду. Тут доріжка є. Класно так ідеш собі. Зараз піду над каналом. О, дивіться, як класно. Така... Тут красиво, справді. Люди... Люди живуть над каналами. Добре. Подорож закінчилась. Прогуляла я десь біля 10 кілометрів, пройшлась від бази до містечка, по парку, над річкою. Така святкова атмосфера в мене в кабіні. Там машини теж запарковані, водії відпочивають. Я буду зараз їсти смачний сирок, який я купила в Джамбо. Спробую. Люблю з дирочками. Добрий. Гарних свят різдвяних, новорічних. З кабіни ДАФА.